благословляються і освячуються пасхальні хлібиці, яйця і всі приношення благодаті Пресвятого Духа коротко молитися і священно в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються пасхальні благодаті Пресвятого Духа коротко молитися і священно в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це свято відсвяткуємо. Відсвяткуємо перемогу життя над смертю. Відсвяткуємо Великдень і будемо сподіватися на найкраще з вірою в серці, з вірою в чудо. Всім велика вдяка всьому колективу, всім педагогам. Те, що сьогодні в кожному пакуночку частину серця дітей, викладачів, я думаю, що наші солдати це відчують в окопах. Це тепло, цю підтримку, і вона допоможе перемагати ворога. Всіх з святом. Ще раз нам перемоги. Слава Україні! Героям слава! Нашу країну храни, всі твої ласки, шадороти, ти на люд не зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народ, і многоє літа.